нашої студії сьогодні завітала Олена Тищенко, майстер-миловар, героїня, я б сказала, ведуча рубрики, сам собі косметолог. Доброго ранку, вітаю Добрий вас ранок, у нашій студії. Тетяна. Так. Ну, я вам скажу, друзі, я сиджу тут, просто вже впадаю, я падаю від цих запахів, тут такі і мандаринки, і ялинки, і сердечки, і я б сказала, дуже класне, мило ось це, я думаю, для Нового року те, що треба в подарунок. Але все, щоб його створити, нам необхідні інгредієнти. Давайте розберемося спочатку, що нам треба. Для початку нам потрібні формочки. Існує три види форм, це ось такого плану 3D-форми. Якраз, а чи можна її розкрутити, показати наші? Можна, можна, вона тримається. Тобто з чого їх роблять? Із силікону. Із силікону. Вона повністю силіконова. І що це має? Це для бутилок? Так, це для пляшки. Пляшечки, так. Угу. Потім це звичайні силіконові формочки. Так. Та ось такі пластмасові форми. Так, ну ми бачимо, це щось схоже на колесо. Колесо, так. Ми, до речі, я бачила у вас просто от мило, колесо, але от я не розумію, як воно виходить у вас там. Спочатку йде біле коло, потім біле. Чорне, як ви робите просто в такій формі? Це зробити не складно, якщо ми маємо ось таку піпеточку, крапельницю. Спочатку за допомогою цієї піпеточки заливається біла основа, угу. Потім вона застигає. Тобто треба почекати і потім заливати все. Так. А не страшно, що воно, можливо, там те гаряче, те холодне, щоб воно не розтає? Так, якщо ми будемо заливати недостатньо теплу основу, а гарячу, то цей білий слой може розплавитись. І колесо попливе. І колесо попливе, так. Тому потрібно такої до 60 градусів розігрівати основу і не більше. Або ж треба буде зачекати і, можливо, щоб вона трошки остигла, трошки і потім остигла, заливати. Так, так, основа. У нас, я дивлюсь, я бачу, я вже знаю, тому що ми з Оленою вже давно знімаємо, я вже знаю, де яка основа. Але давайте трошки нашим глядачам. Ми не можемо просто все включити в рубрику, тому зараз розкажемо вам більш детально про основи. Я бачу прозора і біла. Як її правильно обрати, щоб вона не шкодила нашому організму, бо я ж розумію, домашнє мило, воно має бути корисним, не таким, як з бавниками чи просто в магазині. Як її правильно обрати? Ну, потрібно обирати без содіумного рільсульфату. Це такий шкідлива домішка. Це англійська мильна основа, вона досить якісна. Вона буває і прозорою, і білою. В залежності від того, яке ми мило хочемо, або прозоре, або напівпрозоре створити, ми беремо основу, угу. Таку, яку нам потрібно. Вона продається ось такими шматками, я б навіть сказала. Вона продається великими шматками, їх потрібно нарізати на кубики. А ось ця основа – це вже з домішками сухого козиного молока. Це те, що потрібно в зимковий період. Це більш за нашою шкірою доглядає, зволожує. Ось, тобто, далі, якщо робити зимове мило, щоб для шкіри, трошки забіжимо наперед, треба обирати ось таку білу основу. Вона більш ретельно зволожує і допомагає. Ну, не тільки саме цю основу, можна додати ще якісь базові масла, які мають досить велику степінь зволожуючих компонентів. Так. І це масло какао, ось, угу. Воно такими свойствами. Давайте ми відкриємо, покажемо просто, яке воно там. Це наш нерідке? Воно нерідке, це тверде, воно так, дуже ось добре так, друзі, плавиться. Дивіться. Ось таке воно. Ну, і я вже бачила, я знаю, яке воно, тому показую тільки вам більш конкретно. Добре, дивіться, ось, наприклад,
Робимо ми мильну основу. Чи можна її десь у нас в місті придбати в якомусь магазині, чи треба замовляти в інтернеті? Можливо, я не знаю всіх місць, але я не знайшла у нас у місті, де можна придбати ці всі інгредієнти. Тому інтернет помощ, да, як кажуть, на допомогу. Так. Ось багато чого можна придбати. Наприклад, базові та ефірні масла можна придбати у аптеці. Ось такі лабораторні пляшечки, палички теж можна. Набір юний хімік, да? Юний хімік, да. Це ціла лабораторія, це тільки дуже мала частина того, що у мене є. Ось ефірні масла теж ми використовуємо у... Так, скажіть, давайте трошки про ефірні масла. Які треба обрати от саме для зимового періоду? Я от бачу, у нас тут апельсинчик, я відчуваю навіть запах, що, ну, видно, що ним користувалися, запах є. Отже, які треба обрати саме для зимового періоду, щоб шкіра наша тільки дякувала за ці експерименти, за це мило? Ну, давайте будемо відокремлювати базові масла і ефірні масла. Ефірні масла, вони впливають на психоемоційний стан людини. Якщо ми хочемо вранці швидко прокинутись, збадьоритись, то ось саме масло апельсину нам дасть такий ефект. Якщо ми хочемо заспокоїтись увечері перед сном, то можна використати масло лаванди. Mm-hmm. Базові масла вже впливають на стан шкіри. Яке треба обирати для шкіри? Це вже залежить, яка шкіра у вас, і підбирати індивідуально масла, бо навіть якщо це натуральні інгредієнти, вони теж можуть дати алергічну реакцію. Треба ще зважати на те, де яка, ну, алергія, щоб не нашкодити собі цим теж. Так. Угу. Отже, ну, я просто не можу. Я от дивлюся на ці мандаринки, оце, ну, наче іграшка, просто ви подивіться на це. Я б навіть не сказала, що це мило, я візьму до ручок. У мене просто вдома є навіть така, я б сказала, свічка-мандаринка. Ну, вона навіть не так схожа, як ось ця. Або от така в мене вже є вдома. І я її, я скажу вам чесно, мало не з'їла вчора, тому що переплутала зі справжньою. Я тільки відчула по запаху, бо у таких більш такий насичений запах. Ну, от ви просто подивіться на цю красу. От, ну, як у вас вдається просто таке зробити? Як і нашим дівчатам, ну, повторити? Це можна зробити за допомогою ось таких 3D-форм, про які я вже розповідала. І от вони дають такий ефект справжності. І в одній з рубрик ми будемо показувати, як саме приготувати. Олена вже проанонсувала новорічні рубрики, так, що ми відзняли, що там будуть новорічні. Ви дізнаєтесь, як зробити отаку мандаринку красиву. Отже, давайте ще поговоримо, що нам треба, от, щоб легше дістати. Бо ми не встигаємо просто все розказати у рубриці, як нам легше дістати із форм мило потім при застиганні. Як довго його треба чекати, щоб воно застигло. Як перевірити, чи застигло воно? Ну, краще не ризикувати і раніше там якогось періоду, в залежності якої маси мило, не треба експериментувати, діставати. Якщо це маленьке мило, ось таке, як оця ялинка, то можна хвилиночок 20 почекати і достати. Якщо нам потрібно прискорити час застигання, то можна покласти в морозильну камеру, як ми робили під час роботи. А чи не впливається на якісь, я не знаю, позитивні, ну, властивості мила? Це в морозильну камеру потрібно класти не більше, ніж на 3, максимум 5 хвилин, бо потім буде біда, мило. Потім воно замерзне, я так розумію. Воно не те, що замерзне, потім ми його, коли дістаємо, на поверхні з'являється конденсат, від якого дуже вже тяжко... Вона так розказує, ну, точно видно, що воно перші досвіди, перші якісь вироби, ну, зазнали трошки поразки, тому що вже треба бути професійним. Як довго ви цим займаєтесь? Всього-навсього один рік.
І вже просто така майстерність, такі неймовірними. Чи складно взагалі навчитися такому? Це не складно, головне тільки бажання і натхнення. Угу. Так, давайте ще про барвники. Ми вже, ви бачили, у нас постійно мило з якимись домішками там кольору, то, і тут ми бачимо зелений, синій. Чи не впливає воно на нашу шкіру, чи не пофарбує воно нашу шкіру, як обрати правильний барвник, щоб ну, потім не бути синім чи помаранчевим? Я вже експериментувала з багатьма видами барвників, і ні один з них поки що не зробив руки зеленими або синіми. Головне, так, не перепутати з зеленкою, не додати. Ну, ось я бачу, у нас тут є ось такі барвнички, якщо я правильно розумію. От, да, я впізнала барвнички. Так, да, барвнички, саме цим флуоресцентним барвником, такі теж така існують. Така назва. Да. Так. Ось використовували для створіння мила мандарина. Якщо покласти це мило на сонечко, трохи підзарядити його світлом, то в темряві воно може світитися трошки. Нічого собі, слухайте, я вже хочу, я вас навіть придбала це мило і спробувала б такий експеримент подивитися. А ось чи можна використовувати просто харчові барвники? Чи не впливають вони? Так, харчові барвники теж можна використовувати, вони досить гарно зафарбовують мильну основу, але є такий момент, ці барвники, вони мігрують. Що це означає? От бачите, тут два слої, і якщо ми використаємо харчові барвники, то потім ці слої змішуватися будуть між собою. І вийде не дуже гарно. Тому ну, саме я використовую ось такий барвник. Це фарбуючий пігмент. Він продається і в сухому вигляді, і у вигляді порошку. І вже розведений або в гліцерині розтертий, або в базовому маслі будь-якому. Тобто ось такі секрети, дівчата, тепер ви точно знаєте і можете дивитися рубрику і повторювати за нашою Оленою. Тепер ви знаєте усі секрети, що не увійшли просто у сюжети. Дякуємо вам за те, що прийшли, поділилися своїми секретами.